Волонтерська діяльність може бути різною. Війну необхідна будь-яка допомога, саме про медичну допомогу, без якої неможливо обійтись. Будемо говорити з гостем, який вже є у нашій студії. Це Артем Сватковський, голова Української асоціації лікарів амбулаторної медицини, голова благодійного фонду амбулаторної медицини України, голова благодійного фонду амбулаторної медицини України в Європейському Союзі, керівник проєктів біостратегії, медакаунт, медасистент, робота СОЗ і лікар-педіатр. Пане Артеме, багато чим займаєтеся, це чудово. Дякуємо, що прийшли сьогодні до нас. І ми сьогодні будемо говорити саме про ту допомогу, про ту волонтерську діяльність, якою зараз ви опікуєтесь. І ось ці всі організації, якими ви керуєте, вони також цим займаються. Так. Без медицини, без того, що зараз може бути, ми, на жаль, би не обійшлися ніколи. Тому скажіть, будь ласка, на що направлена, націлена ваша діяльність, ваша робота зараз, і що найнеобхідніше на сьогодні? Давайте два слова розкажу про взагалі нашу асоціацію. У нас велика така професійна лікарська спільнота, одна з найбільших лікарських асоціацій України, там більше 21 тисячі членів. Лікарів. Ну, можна сказати, що кожен десятий лікар є членом нашої асоціації. І в зв'язку з війною ми, окрім нашої, так скажемо, діяльності роботи асоціації, ми почали займатися благодійністю, волонтерством і все інше. Також закликали наших членів нашої організації, співробітників і, ну, скажімо так, і небайдужих людей долучитись до наших програм. І ми багато-багато різних проєктів було у нас благодійних, але максимально все ж таки ми, як професійна організація, як професійна лікарська організація, ми сконцентрувалися саме на медицині, на медичній гуманітарній допомозі. І чесно скажу, от таких організацій, щоб саме були спрямовані на медичну гуманітарну допомогу, їх небагато в Україні, я чесно скажу, от, щоб суто було там спеціалізовані, таких взагалі немає. Те, що ми робимо, ну, скажімо так, ми робимо те, що інші не можуть. Це, мабуть, через те, що ви спеціалісти саме з медицини, і ви якраз можете розбиратися і в препаратах, так, і в тому, що можуть надсилати вам, і як саме ті чи інші договори заключити, і якою ліцензією все інше повинно бути. Тобто тут же багато є різних норм і правил, як це правильно робити. Адже, справді, будь-якому волонтерові можуть і не надати такої допомоги. Так, і тут є якраз ваш плюс, і без вас навряд чи змогли би сьогодні бути захищеними ті громадяни, які постраждали. Ви знаєте, багато гуманітарної допомоги взагалі надходить. Ми як частинка загальної волонтерської програми, ну, навіть не програми, волонтерського руху України. Ми така спеціалізована частинка. На чому зосереджена ваша діяльність зараз? От що необхідно? Бо вже, я так розумію, багато чого було і завезено в Україну, так? Угу. І вже багато хто знає про потреби, але що зараз потрібно найбільше? За весь час нашої роботи в гуманітарному напрямку, ну, з початку повномасштабної війни, нами було завезено в Україну і надано приблизно там трохи більше 500 тонн гуманітарної допомоги. Але це загальна кількість, і, ну, скажімо так, тоннами це рахувати так чисто, ну, така красива цифра. Але якщо брати, ну, насправді дороге медичне устаткування, воно дуже його взагалі складно і завести, і складно залучити. Але чому ми саме зараз от сконцентрувались на цьому? Хоча ми спочатку починали, завозили і продукти харчування, і одяг, ну, то, що було потрібно найбільше. В зв'язку з тим, що зараз, звичайно, що спад волонтерської діяльності, спад гуманітарної допомоги, спад допомоги взагалі Україні, а ми все ж таки завозили в Україну здебільшого з-за кордону. Це все пов'язано з тим, що чому ми сконцентрувалися, тому що наші члени асоціації є лікарями, які теж залучають. Вони, багато хто виїхав за кордон і там звідти нам допомагає, надає контакти, там надає інформацію і все інше. Таким чином, ми, ну, скажімо так, велика розгалужена сітка вже не в Україні, а по всьому світі. Угу. От ви сказали, що зараз спад такий пішов, так? Це через те, що виснажилися, через те, що вже і так багато чого віддали. От як взагалі західні партнери, чи ті люди, з якими ви вже працюєте?
працювали, як вони зараз, чи розуміють вони, що зараз теж потрібно, що у нас тут краще не стало? Як і всі, давайте чесно скажемо, інформаційний простір світовий вже відхилився від України. Це перше. По-друге, ми бачимо, навіть у нас в Україні люди вже дуже, ну скажімо так, намагаються далі жити, і хто займався волонтерською діяльністю, чи не може її займатися фізично, тому що треба там тягнуть, бо треба працювати, треба працювати, заробляти і все. Вижити. Так. І якщо навіть подивитись у нас в інформаційному просторі нашого суспільства, ми вже бачимо, що ми намагаємось далі жити, хоча війна йде, вона не без не цього зупиня. Ж ніяк, жити все так. Одно треба, але ж тут така, знаєте, така серйозна дуже межа, тому що якщо зупинитися, то ми ж розуміємо, до чого це ж може призвести. Так. Але люди, ми розуміємо, що не всі вже можуть, тому що віддали, так? Так. Наскільки це зробити ось так, частково, наприклад, так, але постійно, на постійній основі. Чи це може спрацює, як ви думаєте? Дивіться, тут треба розмежувати людей у нас в Україні і там, не знаю, людей та організації, по-перше, організації за кордоном. За кордоном в дійсності вже, хто хотів надати допомогу Україні, вони вже допомогли. І вони вважають, що ми допомогли, все окей. У нас є деякі організації за кордоном, які весь час нам надають допомогу. Вони весь час збирають на Україну і все інше, але все складніше і складніше. Хоча нам допомагає те, що ми долучаємось до деяких програм, наприклад, США, по збору медичної гуманітарної допомоги від лікарень та різних там госпіталів. А що вони дають? Вони дають те, що їм не потрібно, чи так? Ага, що це саме? Дивіться, вони дають дійсно все ж, те, що їм не потрібно, але воно в нас все ж таки застосовується. 50% – це те, що їм не потрібно. А 50% – те, що їм потрібно, але вони готові віддати. Але є багато, можуть поділитися. Так, так. Угу. Це від бинтів, шприців, голок та такого. Перев'язувальні так, матеріали. До лікарських засобів та такого складного медичного устаткування. І навіть устаткування, так? Може, воно вже трошки, в них є інше, застаріло там чи ще щось, може бути чи ні? Навіть віддають частину устаткування, маю на увазі там деталі, розхідники. У нас є куди примінити, чи не завжди? Не завжди. Ось так. Тобто, це якщо чесно подивитися відкрито у вічі, то ми розуміємо, що, хто буде віддавати те, що тобі треба? Тому і у нас організації благодійні не настільки спеціалізовані і не дуже, можуть займатися саме медичною гуманітарною допомогою, тому що треба ще знати, куди це віддати. Хто в цьому потребує? Звичайно, що бинти, вони потрібні треба. І на фронті, і в лікарнях, і все інше. А якесь більш складне чи спеціалізоване медичне обладнання там, чи медична допомога, вона треба знати, де надати. І тому. А от зараз забезпечення, ви ж все одно спілкуєтеся з тими, кому це зараз дуже-дуже треба, так? Забезпечені необхідним? Чи є потреби? Чи є прогалини? Дуже, дуже цікаве питання, тому що в дійсності можу сказати, по-перше, якщо брати взагалі волонтерів, волонтери найбільш потрібні були на початку повномасштабної війни. Тоді вони, взагалі волонтери, благодійні організації спрацювали максимально те, що могли вижити з себе, вижили. Зараз вже багато чого допомагає держава. Не то, що допомагає, забезпечує, робить. Тому сказати, що наші лікарні там чи воєнні шпиталі не забезпечені? Ні, вони забезпечені, здебільшого забезпечені. Але, по-перше, лишнього не буває. І якщо ми надамо ще зверху, воно використається і не будуть економити там, де не треба економити. А по-друге, можливо, щось ми надаємо таке, що держава не може надати. Це що, наприклад? Наприклад, у нас є програма, я приніс, якщо можна, я покажу. Будь ласка, звичайно. У нас є окрема програма, нам допомагає також завозити наші партнери, юридична компанія, об'єднання «Абсолют». Ви можете не відкривати, це ж комусь потрібно буде? Ми його використаємо. А, використаєте, добре. Так, ми його використаємо, не переживайте. І наші партнери «Абсолют» нам допомагають його оце обладнання завозити. Це такий пристрій, щодо
тонн то гуманітарної допомоги, це в тоннах не виміряти. Отака одна штучка, вона одноразова, і вона коштує десь там, ну, там приблизно $150. Це ліпиться на груди і вимірюється ЕКГ протягом тижня. А, це дуже класна штука. Так, це такий монітор. У нас в Україні, вони завозяться, але такого, ну, скажімо так, такої розробки у нас немає. Потім обробляє його штучний інтелект, нейросітка, і видає вже результати по кардіологічних там проблемах, ну, не можу сказати діагнозу, але якісь відхилення він визначає, і, ну, це значно підвищує рівень діагностики. Чому я за нього розказую, чому ми займаємося ним? Багато переселенців, вимушених переселенців, люди, по-перше, похилого віку, по-друге, взагалі, які, ну, вони не беруть медичні картки, звичайно, коли вони виїжджають з там, окупованих територій. Чи їх чи немає, і вони втрачені. І щоб швидко зробити обстеження переселенцю, кардіологічно хворому, щоб зразу, ну, швидко протягом тижня зрозуміти, які взагалі є проблеми, які є перспективи, от це є рішенням. Чудово. Для цього. Тому у нас є окрема програма, ми напряму співпрацюємо з виробниками. Звичайно, що пацієнти за це не платять, медичні установи за це не платять. Це ми надаємо безкоштовно, і є спонсорські організації, які нам допомагають залучати це. Так. Тому що, ну, скажімо так, профілактувати кардіологічну проблему значно дешевше, ніж потім лікувати. Ну, на цьому побудована взагалі вся медицина, що профілактувати дешевше, ніж лікувати. Так, безперечно, тут немає питань. Ну, це що стосується цивільних більше людей, так? Для військових, мабуть, не дуже підходить, тому що у них так, у них там все активно і, ну, і не буде він, мабуть, військовим тримати. Військовим у нас ми окремо є, ну, навіть не програма, а у нас, ну, скажімо так, окремі є контакти, майже по всій лінії зіткнення ми співпрацюємо з медичними частинами, які якраз, яким ми якраз допомагаємо гуманітарно. До речі, кровоспинні, ми пам'ятаємо, яка була величезна проблема, просто неймовірна, не можна було ніде дістати, і не в кожного солдата вони були. Чи зараз цю проблему вирішили? Зараз знаєте, такої потреби, ну, скажімо так, нагальної немає. Вже здебільшого забезпечені, хоча, ще раз кажу, лишнього немає. Ну, жгути там, оце все отакі от якраз. Ні, це взагалі окреме питання, тому що турнікети, вони всі наші військові забезпечені турнікетами, але не всі забезпечені якісними турнікетами. А про це зараз на нашому інформаційному просторі всі кажуть про неякісні турнікети. Так, і так, інші. Так. Ну, солдати дуже скаржаться, що краще без них, ну, тобто не краще розраховувати. Краще з неякісним, так. Ну, краще так, з якісним, ніж... Так, аніж от, не розраховувати. Тобто так. На нього розраховуєш, а він... Так. Не спрацьовує, не робить те, що потрібно. Так. То, може, якісь є умови, коли можуть, наприклад, іноземні, хто там, медичні ми, заклади? Ми просимо, але, чесно скажу, не так часто вже це надається. От така справа. Ну так, бачите як. Те, що от дуже-дуже треба і багато, то, ну, і в світі, мабуть, теж ці проблеми не так просто вирішувати. Так, бо якщо є велика потреба в якомусь медичному обладнанні чи там медичних товарах, їх також і погано і надають. Звичайно, щоб, тому що потреба є в тих організаціях, які надають. Знаєте, пане Артеме, справді, сьогодні так відверто ми багато про що поговорили. Я от наостанок хотіла просто спитати, як взагалі європейці зараз ставляться до того, що зараз у нас відбувається. Бо багато змін пройшло, а ви спілкуєтеся, ви постійно розумієте, на що вони... На що їхні зусилля направлені? Як можуть вони далі працювати? Як можуть з нами контактувати? І чи зможуть іще вони зрозуміти нашу ситуацію? По-перше, важко об'єднати європейців як таке загальне... скажімо, міжнародну спільноту. Важко все одно це об'єднати, тому що є різні країни, по-різному відносяться взагалі до проблеми в Україні. І їх інформаційний простір відрізняється навіть в межах Євросоюзу. Наприклад, в США нам більше підтримки і там навіть фізос особи деякі там намагаються якось до нас там зв'язатись з нами і надати допомогу. В Європі окремі країни більше, якісь менше, але все одно ми бачимо, що значно знизилася інтенсивність оцієї, ну, скажімо так,
загальної інформації про щодо України. Чесно скажу, наша діаспора в Україні і наші, ну, навіть не переселенці, біженці з України дуже допомагають підтримувати цей інформаційний рівень, але все ж таки, ну, скажімо так, є проблема в цьому. Будемо сподіватися, що буде на краще, звичайно ж. І я бачу, скільки ви зараз зусиль вже зробили і робите далі, аби співпрацювати з міжнародними організаціями, аби ваша спільнота, ваша асоціація далі працювала активно. І справді, ну, така цифра, 500 тонн, це величезна цифра. Я так сподіваюся, що і надалі будуть можливості у вас так само працювати, можливо, навіть і більше робити для нас, для всіх. Дякую. Дякую вам дуже, і пане вам Артеме. Дякую. Ну, і наостанок, зверніться, будь ласка, до тих людей, які хочуть почути від вас, так як від лікаря, можливо, ту корисну інформацію, яка їм зараз буде потрібна. Я хочу сказати, що всі у нас громадяни України так чи інакше долучаються до допомоги на війні, і хтось безпосередньо робить це, там, не знаю, безпосередньо воює і захищає нас. Хтось як волонтер допомагає, хтось, не знаю, там, своїми податками допомагає теж, щоб економіку тримати країни. Єдине, що я завжди закликаю на тому, що якщо все ж таки ви, у вас є змога, навіть не робіть це там допомогу через якісь невідомі благодійні фонди. Навіть якщо це буде там стандартні наші відомі всім благодійні фонди, все одно, якщо є така можливість, треба допомагати, допоки не закінчилась війна. Дуже дякую вам. Артем Святковський був сьогодні у нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Ви завжди можете знайти нас у Ютубі. Підписуйтесь, пишіть ваші коментарі. І нам дуже цікаво почути вашу думку з тієї чи іншої теми, з тієї чи іншої програми. Отож, зустрінемося вже завтра. До побачення.